Змінити стиль життя, аби запобігти незворотнім процесам у природі. До цього закликав міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. Посадовець прибув на Львівщину з робочим візитом. У його межах зустрівся із студентами-екологами, а також взяв участь у профільному семінарі. Збереження та покращення екології в Україні – саме такий напрям рік тому прийняло за один з векторів керівництво держави. Відтак у 2018-му прийняли ряд законів щодо покращення екоситуації в країні. Нині ж міністр екології України Остап Семерак прибув на Львівщину, щоб розповісти про основні напрямки діяльності міністерства. Насамперед посадовець поспілкувався зі студентами-екологами на відкритій лекції. Ми прийняли ряд ключових документів, які зараз використовуються у формуванні всієї нашої політики, починаючи від транспортної галузі, сільськогосподарської, закінчуючи енергетичною. Окрім цього, міністр взяв участь у семінарі з питань реалізації законів про оцінку впливу на довкілля та про стратегічну екологічну оцінку у західному регіоні України. З міністерством для того, щоб ми мали можливість враховувати думку, бачення, вимоги. Проте події розвинулися не за програмою семінару. Обговорення перервали протестувальники. Мешканці району Знесіння висловили обурення щодо планів міста. Ті території забруднені вже на даний момент. Тобто щось нове, яке там має будуватися, не може, тому що воно переважить ті всі екологічні ризики. І я вважаю, що це буде львівський Чорнобиль. Адже саме в межах парку Знесіння мерія незабаром планує звести сміттєпереробний завод. То буде не тільки моє здоров'я, здоров'я моїх дітей, моєї сім'ї, то буде здоров'я так, пів Львова, цілого Львова, залежить, куди вітер подує. Відтак мешканці вирішили просити допомоги в міністра екології. Посадовець у відповідь пояснив, на це потрібно чимало часу. Повинна бути надана оцінка можливого впливу на довкілля імплементації цього заводу з тими технологіями, які запроєктовані, запрогнозовані в реалізації цього проекту. Проте міністр обіцяв вивчити проблематику цього питання та прислухатись до благання львів'ян. Те все, що є обґрунтовано у вас, будь ласка, передайте в міністерство. Я гарантую, що воно буде досліджено належним способом. У нас, на жаль, є дуже стислі часові рамки. Якщо я не помиляюся, закон каже, що ми повинні завершити процедуру на наступному тижні. Тож вже в березні Міністерство екології та природних ресурсів представить оцінку впливу на довкілля щодо проекту сміттєпереробного заводу у Львові, який міська влада планує збудувати на території очисних споруд по вулиці Пластовій. Оксана Павлишин, Григорій Цюскін. Правда тут.